Що потрібно для того, щоб бути добрим аналітиком, політологом чи істориком? З таким запитанням ми звернулися до видатного американського історика Романа Шпорлюка. Він каже, що особливо корисним для його кар'єри було створення власного архіву вирізок з української преси. Я є історик, який цікавиться досить теоретичними філософськими питаннями, але я знаю, що історик не може тільки говорити абстракціями. Історія – це є історія людей, живих людей. І тому цього типу матеріали мені дуже допомагають. Вони є дуже таким істотним елементом того, з чим я займаюся як викладач чи як автор. Професор Шпорлюк заохочує всіх своїх студентів вирізувати статті з газет, упорядковувати і зберігати їх. Те, що було сучасністю, вже стало історією, і у вас є виняткова, унікальна документація джерел, які кожен міг мати, але тільки ви їх зібрали у такій формі. Роман Шпорлюк почав зберігати вирізки з української преси наприкінці 50-х років, будучи тоді мешканцем Польщі, і продовжував це робити протягом, як виявилось, особливо цікавого і важливого періоду української історії. Люди, які десятиліттями тому почали з'являтися на сторінках преси, нині займають високі пости. На початку 60-х років появилися все частіше в газетах, зокрема в літературній газеті, але також в Жовтні, Дніпро і інших, такі імена, як Віталій Коротич, Юрій Щербак, Іван Драч, Іван Дзюба. І я собі заклав папки на тих людей. І, наприклад, тепер в Вашингтоні є такий добродій, який є, називається Юрій Щербак. Він є посол України у Сполучених Штатах. А у мене є велика папка під заголовком Юрій Щербак. Бачите, вона тут є. І я там маю вирізки з газет з 65-го року. Є така стаття «Примхи третьої космічної». Напівмалована рецензія, Юрій Щербак. Потім я маю тут в цій колекції листа, якого Щербак спільно з кількома іншими українськими людьми, Олесем Гончаром, Іваном Драчем, Романом Лубківським, вислав відповідь віцепрезиденту Росії Ручкому, коли він виступив з антиукраїнською промовою. Професор Шпорлюк остерігає, що не слід бути, за його словами, божевільним колекціонером цікавих анекдотів. Натомість треба обмежувати свою колекцію, бо дезорганізоване звалище вирізок може викликати конфлікт в сім'ї, пожартував він. Його архів складається переважно з матеріалів про історію української інтелігенції та про українські мас-медіа. Роман Шпорлюк зараз завершує роботу над новою книжкою «Історії України», якій присвячує багато уваги подіям останнього десятиліття. І тут, знову ж таки, особливо пригодились його вирізки з українських, російських та американських часописів, де записані заяви і коментарі різних діячів про події, пов'язані з розпадом Радянського Союзу. Історик повинен мати такі факти, які він не переписує з інших історій. І тому цього типу виняткові, детальні, можна сказати, анекдотичні приклади історії, я думаю, додають ваги. Як може вам відомо, тепер в Гарвардській літній школі перебуває велика група студентів з України, і я їх просив, починайте, ви молоді люди, починайте збирати документи і записувати власні спогади про 91-й рік, про Чорнобиль, про життя від того часу. Час мине, і ви вже будете самі дивитися на це все як історію, і тоді будете дуже тішитися, що ви маєте ці документи, записи, і побачите, що ви вже їх не пам'ятаєте, і пригадуєте собі тільки тому, що ви це колись записали в своїх щоденниках, книжках, чи зберігли вирізки, чи якісь інші документи. Такі думки висловив у недавньому інтерв'ю професор української історії Гарвардського університету Роман Шпорлюк. Повідомляв Адріан Кармазин, Голос Америки.